стоит даже, это не миллионы долларов, елешки какие-то, я не знаю, это просто их наглость, нахальство. Тем более, это покушение. Это просто эта группа лиц гуляет. Ну як можна було так? Замах на вбивство кваліфікувати як хуліганку? Другі ситуації, другі люди. Должна проїхати оперативна робота. Для этого же оперативно они должны решать эти вопросы. Мы граждане Украины, и какая гарант и конституция должен быть. Но так же получается. Так. Устали все от них уже, устали. Микола Григорович, у людей виникає дуже багато питань з приводу росту наркоторгівлі в місті. Це відмічають усі мешканці нашого міста. Що ви можете сказати по цій ситуації? Я можу сказати, що минулому році були затримані проведення ряду оперативних закупівель наркотиків, і люди притягнуті до відповідальності. На даний час проводиться ще ряд заходів, які направлені на закупівлю наркотиків і притягнення тих, хто торгує наркотиками, до кримінальної відповідальності. Тобто ви вважаєте, що це поодинокі розрізнені факти, що в нас немає організованого злочинного групування, який все це скеровує? Я так вважаю. А скажіть, будь ласка, ще питання по семінам. Як законодательно добиться, поможет, например, открытое письмо в Генпрокуратуру, там, не знаю, сколько комитет нам удастся собрать, 5000, в лабораторию. Комитет по контролю за наркотиками решает, что является... То есть туда можно обращаться и ждать... Что является наркотиками? Мы. Спасибо. Мы. Почекайте, Микола Григорович, ви так і не відповіли по ситуації з Володимиром Шмігелем. Були якісь в житті заходи проти нього? Я не можу щось вам сказати, я можу завтра відповісти. Яким чином ви завтра відповісти? Письмену відповідь вам дам. Письмову відповідь надасте, так? Ну, не я. Ну, а я. Примите, пожалуйста, меры. Ну, мы сказали, что мы сегодня, завтра. Так. С вами кто-то сядет? Володя. С вами сядет. У меня, по-моему, у меня нету телефона следователя, я не могу появиться. Он меня забыл просто. Что от себя еще что-то добавить? Я житель этого города, города Подольска, рожденный здесь, выросший здесь. И если есть какая-то доля сомнения в том, что каждый хочет прийти с каким-то своим интересом или пропиариться, то мне есть что тоже высказать. Потому что в 2001 году человек, который заместил мне отца в этой жизни, был убит двумя наркоманами в районе между Михайловкой и селом Александровкой. Тогда это было, я не помню, при каком начальнике милиции. Заявление было подано на вторые же сутки после его пропажи, потому что дедушка не мог так просто исчезать. Его в 3 часа дня отсюда заказали на Александровку, и там они ему удавку кинули на шею. Все-таки они разделались с ним, потому что они не хотели оставлять его живых. Он отдавал им машину своевольно. В итоге заявление было принято, но 16 суток они в 30 километрах от города в Кодыме и Кодымском районе передвигались совершенно свободно. Никаких мер не было принято по поиску, в том числе и Максим Скулько помогал моей матери, потому что я тогда был срочно служащим военным. Я не мог участвовать в этих поисках. Помогали Максим Скулько и товарищи. Значит, их взяли только по той причине, что они, будучи обколотыми, просто уснули в этой машине, и вариантов не было больше. Их взяли, на штрафплощадку отвезли машину, и когда их просто уже вынужденно перевезли сюда, в этот отдел полиции, милиции тогда на тот период времени, они просто так и сказали, да, мы его оставили там в посадке, будучи разделанным, с перерезанным горлом, потому что, ну, а вдруг выжил бы, мы его побили, ребра попереламывали, а он мог бы выжить. 16 суток ничего не разделал. Я о чем хочу сказать. Все эти период этой условной независимости мы живем действительно будучи незащищенными. Незащищенными, потому что с тех пор моя мама зареклась вообще обращаться в органы правоохранительные органы, потому что она знала, что она будет незащищена. Ряд был моментов, ее бизнес тоже притеснялся, малый бизнес на рынке и так далее и тому подобное. То есть мы приходим совершенно естественным образом к тому, что мы вынуждены действительно тогда брать эту власть в свои руки, как народ, прописанным, будучи пятой статьей Конституции народа, что мы и е основным жировом влады. Народ. К сожалению, нас вынудили к этому. И если мы не будем менять это качество, и нас не будут слышать, это все превратится в гражданскую войну. И я думаю, что об этом надо думать. Нынешняя власть сделала все для того, чтобы
Теперь? Тобто у нас може бути в місті, є у вас підозра, може бути Володя Нова Врадівка. Вона не тільки Нова Врадівка. Нова Врадівка. Ні, ну от, от у нас журналісти з Балти. Є гарантії того, що вони кажуть, що в них такого безпреділу немає в місті. А в нас є. Оце от думка просто людей. І загальна думка громадськості Подільська, що криміногенна обстановка в місті з вашим приходом, Микола Григорович, на цю посаду, різко погіршилася. Так. Це люди думають так. Підтримую. Просто зараз підвержена опасності любой, хто прийшов сюди. Ага, ти там був, іди сюди. Та завтра буде куча там, значить, заявлення. Я живу теж в квартирі, де живе Максим. Вони угрожають Максиму. Вони можуть прийти і так же само розправитися зі мною. Потому что я буду там лишний. Свидетель. Уже не пришли за Максимом, а тут я вдруг. И то есть какой вариант защиты? Я тоже боюсь. Я есть... тоже выслушаю, они могут прийти. И также у нас информация, мы ее предоставим, что это фитнесы. Ті, які побивають людей постійно в місті, це одне й те злочинне організоване угрупування. І ви його знаєте, Микола Григоровичу. Ви всіх тут знаєте. Ви не наївна людина, Микола Григоровичу. У вас немає волі і бажання це робити. У мене воля і бажання є. Ну, ми вже більше 2 років на це сподіваємось. 2.5 роки ми на це сподіваємось, Микола Григоровичу. Ви прийшли з великим кредитом довіри від громади, Микола Григоровичу. І ви пам'ятаєте все це. Ну, я пам'ятаю. Я все пам'ятаю. Великий, пам'ятаю. Це добре. Так оправдайте довіри, люди. Оправдайте довіри. Пам'ятаю все. Верні, я готов. Угу. Угу. Спасибо большое. Так, хлопці, хто ще хоче звернутися? От зараз Микола Піщанський відмовляє журналістам, телевізійникам прокоментувати цю ситуацію. Приїхали журналісти, вам нема чого їм сказати? Дайте гарантії народу. Так прес-служба ж не знає, що ми говорили, ж не знає. Хоч які-небудь гарантії. Так вона ж не знає причину нашого візиту, даже прес-служба ваша. Так вона каже вам. Так що вона скаже, вона не знає причину візиту, не знає. Я записав, що я там, вони отримують відповідь на те, що вони задали вас. Да? Ну а гарантії хоч якісь ми можемо від вас лично услышати? Я ж вам сказав, то що пішли по ділу, приїжджайте. Ми розуміємо, мені всі ваші служби все время говорять, от ми рішаємо, от ми рішаємо. А нічого не робиться, як було, як була наркота, як... Ну, люди сміються, що говорять, Максим, ти вже собі відкрой кабінет. В райотделе. Ну, так то людям можна говорити, ну, понятно, такого не можна. Ні, люди безпідставно говорять. Тільки прес-служба поліції не бреше, а люди брешуть, вони безпідставно все говорять. Я не сказав, що не бреш. Ви відмовляєтесь до вашого коментарі? Я вам сказав. Добре, дякую. Ну, некрасиво, чесно, красиво. Пожалуйста, запишіть, пожалуйста, по... Дякую, на все добре. По поводу двохгодичної давності... Ну, оце ми називаємо... громадською самосвідомістю, прямою дією громадського суспільства, намаганням все ж таки щось з'ясувати. Але, на жаль, Микола Григорович Піщанський нічого людям не відповів по сутності, весь час посилаючись на це. І заявивши, що в нього добра пам'ять, мабуть, ми маємо розглядати це як погрози. Ні риба, ні м'ясо, які слова. Абсолютно, я згоден з вами, що ваші ні риба, ні м'ясо. Та враження абсолютно погане, тому що чітких відповідей. Микола Григорович хитав головою, наче з усім погоджувався, з усіми звинуваченнями, посміхався усім, але він не відповідав по суті. Кожного разу, він навіть коли люди вже до нього прийшли, вони проявили якоїсь ініціативи, енергії викликати, розібратися. Да. Він сидів з таким видом, що мені все одно, що ви тут кажете, мені все одно ми нічого пішли, не буде. Та я чиновник, блін, пишіть письмо. Я чиновник, давайте це. Тобто він навіть, ну, навіть
вже зараз не спромігся на те, щоб, ну, якось гідно поставитися до людей, якось відповідно поставитися, відмовив журналістам у коментарі. Ну, оце після того, як відбулася революція, оце після того, як йде війна в країні, от ми бачимо такого чинушу, який отак байдуже реагує на все, що відбувається. На звернення людей, ну, я не знаю. Вам пообіцяли письмово надати відповідь? Ну, пообіцяли письмово надати відповідь. На щастя, це все зафіксовано, от, що відбулося. От, і думаємо, що почекаємо письмову відповідь Миколи Григоровича. Але ми розуміємо, що все це має знати суспільство. Все це мають знати люди. Люди мають бачити оце все. Оце ставлення, оці відповіді, оці підходи. І тільки тиском громадського суспільства ми можемо щось змінити. Бо народ завжди правий. Микола Григорович, на наш погляд, просто пішов проти народу. Він пішов проти народу. От двері вони закрились. Мабуть, йому неприємно чути мій коментар. Ну, що поробиш? От, я не за те воював, щоб комусь тут догоджати і видаватися лагідним і красивим. Бо мої хлопці, мої побратими загинули на війні. І я міг 100 разів на війні загинути. Тому я нічого тут не боюся. Не те, що він запам'ятав все, ні все інше. Але ви цього так не залишите, правда? Ні. Ми цього так не залишимо. Ні я, ні, думаю, люди. Це тільки перше. Це початок. Перше. Це початок. І всі обращення, які ми от в такому кажуть. Пишіть заявлення, ми розберемося. От як не прийдеш... А потім все спускається на тормоза. Там то ваш замначальник зробив неправильно, там нарушив закон. Пишіть заявлення. А ви хотіли визвати його і розібратися, здесь, щоб на місці розібратися, то... Ні, пишіть заявлення. Ну, відписки все. Ну, а була ситуація, коли Юра до нього звертався, він ходив, мовчав. Це відео є опубліковано на каналі Юрія. Ну, стоїть начальник поліції, отут перед, ну, на дворі перед ганком стоїть. Підходить Юра і каже: "Я подав заяву, там то, як там справи?" Він відвертається. Юра до нього знову заходить, він відвертається. Ходив, потім по сходах спускається його заступник Анатолій Конівщинський, і він так, глузуючи з Юрою, каже: молодой человек что-то говорит, ничего не понятно. Что он там говорит? Сам с собой розмовляє. Ну що це? Це от ставлення чиновника, якому люди платять зарплату. А потім зайшли за ворота, я ще теж відео, потім зайшли за ворота, і там на ворота прячуться. А там же знизу щель, я знизу знімаю, вони стоять за воротами і там і переговариваються за воротами, прячуться. Їхня відкритість видно. Оце ми маємо. Так, це проблема, про яку Юра переніс і показав документ, що дійсно, який свідчить, що людина не перейшла із міліції в поліцію. Тим не менш, обіймає от таку посаду. Дякуємо вам за підтримочку. Так, хорошо. Хоч що так у нас в Котовській почало ділатися, Це вперше люди вийшли за свої права. Я дякую усім, хто був, бо ви дійсно проявили громадянську позицію, проявили громадянську сміливість. Це приємно. Ну що, на цьому ми завершуємо трансляцію нашу пряму. Покидаємо відділок поліції. Ми прийшли для того, щоб бути почутими. Але, ну, на жаль, ми зрозуміли, що нас в черговий раз не почули. От це є таким печальним підсумком сьогоднішнього прийому у начальника поліції. Дякую усім українцям, дякую за увагу, за те, що ви цікавитеся проблемами нашого міста, на вулицях якого панує кримінальний безпреділ.